у Тернопільській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 юні гімнасти змагалися за призи майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи. 7 команд, майже 100 учасників, 2000 року народження і молодші демонструють спортивну майстерність. Вперше цього року долучилися до змагань і команда з Польщі. Автоматично турнір став міжнародним. Сьогодні в нас вперше в цьому турнірі взяли участь, будуть брати участь представники Польщі, міста Ниса. Це місто недавно підписало договір про побратимство з міською радою Тернополя. І в продовженні цієї співпраці зараз будемо розвивати співпрацю в галузі фізичної культури і спорту. Гімнастка Інга Шкарупа – вихованка Тернопільської спортивної школи. Саме у цьому залі розпочинала спортивну кар'єру, виступала за збірну України. Майстер спорту міжнародного класу зараз проживає за кордоном. Бути схожим на своїх кумирів – мрія багатьох молодих атлетів. Відповідно, щорічно у залі, де тренувалася Інга, стартують змагання з її іменем. Сподіваємося, що гості, які до нас приїхали, а це 7 команд, вони зі всієї України, Запоріжжя, Черкаси, Одеса, Хмельницький, Червоноград, Рівне. Є люди, які постійно до нас приїжджають, є команди, які приїхали вперше за довгий період. І сподіваємось, що вони отримають масу задоволення, вони випробують своїх дітей в змагальному етапі, оскільки це для нас і для них всіх, це йде етап підготовки до чемпіонату України, Кубку Надії, який стартує 3 травня в місті Івано-Франківськ. Кожні змагання – це насамперед популяризація спортивної гімнастики. Також на початку травня розпочинається Кубок України, відтак всі спортивні зустрічі, як відбірковий етап до всеукраїнських стартів. Різні вікові групи атлетів вправлялися на брусах та колоді, опорному стрибку та виконували вільні вправи. На сьогоднішніх змаганнях у нас вікова програма йде від 2000 року народження до 2008 року народження. Кожен з цих років народження має свою програму, тобто програма майстрів, кандидатів першого дорослого розряду, другого і третього. Всі розряди дорослі. Ну там, відповідно, вони діляться на свої вікові категорії, в них кожного є своя програма, затверджена нашою Українською федерацією, по якій ми готуємо до подальших змагань. Гімнастика дає основу для розвитку усіх видів спорту, тому й дуже популярна. Гнучкість, координація, витривалість. Ось ці юні одесити уже справилися із завданням і діляться секретами. Я з 4 займаюся спортивною гімнастикою, вже 6 років займаюся. Це цікавий вид спорту? Так, дуже. Я люблю більше всього брусья. Ми недавно перейшли на накладки, дуже удобно працювати на брусьях. На бревно мені подобається, пружок, і вольний. Я все люблю. Мені подобається снаряд дуже. Гімнастика – це важкий вид спорту? Ну, так, дуже такий, тяжелий. Там бревно, брусья, акробатика, вольний, прыжок. І там, коли ти робиш, треба вчитися нове ще. Ну, нам тренер розказував, от в Польщі у них там по уровням. Перший уровень, другий, третій, а у нас, третій юнський, другий, перший юнський, третій взрослий, другий взрослий, перший взрослий, КМС, мастера спорту, да. Іноді, коли боїшся зробити елемент, трусишся, руки потіють, робимо. Дуже страшно, так. Іноді просимо тренера підтримати, підстрахувати. До речі, центр розвитку спортивної гімнастики на сході України. Через війну втратили багато талановитих спортсменів і ряд спортивних заходів. Хотілося б, звісно, щоб у нас було більше шкіл спортивної гімнастики. У нас в Запорізькій області всього одна школа. Дуже багато шкіл, допустим, в Донецьку було 5 в області, в Луганську. У нас всього лише одна школа, нам ніоткуди, допустим, підбирати, хоча у нас є в місті спортивний інтернат. Але з області ніхто дітей не передає. Тренування, кількість теж у нас дуже небольшое, там 5 тренувань на всю школу. Понад 100 фехтувальників зі Львова, Хмельницька та Тернополя вчергове змагалися на відкритому чемпіонаті області. Поєдинки відбувалися за коловою системою до 3 уколів, фінальні зустрічі за олімпійськими стандартами – 15 уколів. У
нас правила змінюються в залежності від міжнародної класифікації змагань, тому деякі зміни відбуваються. Тобто бої на 15 уколів, там є таке, що пасив вводиться, якщо суперник дуже повільно приймає рішення для нанесення уколу. Тому якби на сьогоднішній час хочеться бачити бої такі цікаві, активні, більш такі виражені на уколи. Тому є зміни в правилах для активності учасників бою. Фехтування або дартаньянівська наука, як ще називають цей вид спорту, в Україні має добрі традиції. Цього року на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро українська збірна буде представлена трьома командами з фехтування. Наша землячка, вихованка цієї спортивної школи Олена Кривицька, теж готується до змагань. Тривало Олена тренувалася під керівництвом Світлани Хрущ. Пам'ятаю Олену, коли вона прийшла зовсім молоденькою, маленькою, юною, з великими розумними очима, характером гарним, таким, яким можна тільки перемагати. За стільки років вона вже, відпрацювавши, багато здобутків має, збірниця наша, рівняються всі дітки на неї. І надіємося, що серед цих дітей так само будуть у нас чемпіони і збірники України, які далі будуть продовжувати її такий спортивний шлях. Загалом фехтування вважається індивідуальним видом спорту, у якому перемагає майстерність особистості. Окрім дотримання правил і вимог, тактику поєдинку спортсмени вибирають індивідуально. Хтось любить вести гру, інші пробує дати відсіч. В цьому спорті найважливіше – це, напевно, що точність, бо промахнувся і все, не засчитали укол. А так, то всі останні не дуже важливі, а точність – це найбільше. Цей спорт мені подобається своєю унікальністю і ним давно вже не кожен може ним займатися. Я думаю, що головне в цьому спорті – це стратегія, оскільки можеш бути навіть маленьким, а твій суперник багато вищий, і з допомогою стратегії ти можеш її виграти легко. От ти надаєш перевагу. Ти любиш захищатися чи навпаки йти вперше? Скоріше захищатися, як тільки противник розслабиться, то тоді зразу атакувати. Символічні уколи шпагою не болісні. Дуель може завершитись як за кілька секунд, так і тривати доволі довго. Все залежить від рівня підготовки мушкетерів. В цьому спорті з'єднані різні риси характеру, з'єднана стратегія, бо це стратегія бою, має бути сила, гнучкість, має бути, скажімо так, розвиватися ці навики. Вони не так, що ти прийшов в цей спорт і вже навчився, бо буває в шахматах, то стратегія має розвиватися з кожним роком. І так само тут на фехтуваннях. З кожним роком набуваєш нових навиків. Можеш, наприклад, я коли перший раз прийшов, я вже займаюся 3 роки, то я коли перший раз прийшов, то я спочатку не зрозумів, як тут все має бути. І я, знаєте, як імпровізував, бо тут у спорті ти маєш підстраюватись під кожний. Ти маєш підправитись під кожний, скажімо так, вид свого противника. Якщо, наприклад, він бачить, що він робить якусь атаку або хоче зробити якусь атаку, то ти маєш це підстроїти або на контратаку, або на защиту. Приваблює фехтування і дівчат. Здавалося, це не жіночий вид спорту, але чим він тебе причарував? Ну, тим, що треба завжди ковати, і він, ну, наприклад, якщо суперник важкий, і ти, наприклад, програєш, ніколи не треба здаватися. Завжди треба вірити в себе і вигравати. Ага. Секрети, кажуть, є в кожному виді спорту. Тут що? Найцікавіший момент? Укол. Сам укол. Ігор Свідницький – тренер команди з Хмельницька, призер Радянського Союзу. Підготував не одного чемпіона. У свій час працював у Канаді. Каже, що за кордоном система підготовки спортсменів переважає тим, що пріоритет держави – на здоров'я нації. В першу чергу це здоров'я нації. Там.
А в нас здоров'я нації – це особиста справа кожної людини, а спорт – це справа держави. А там не так. Там здоров'я нації – це справа держави, а спорт великий – це особиста справа кожної людини. Тобто не професійний, а отакий спорт олімпійський – це кошти людей, особисті кошти, це і кошти батьків для дітей. А от масовий спорт – все безкоштовно. Корти, поля – все безкоштовно. Попри все приємно, що динаміка розвитку фехтування в Україні є. Колись було важче пробитися на п'єдестал перемог, ніж тепер. Наш вид спорту треба шукати характер. Якщо є характер, якщо дитина не боїться, це перше. Друге, дитина хоче перемагати, це друге. Навчити можна любого. Тільки характер. Це єдиноборство, це кожен з кожним зустрічається. Якщо є характер, то буде діло. Можете подивитись, що на вашу Кривицьку, що на Шемякіну, олімпійську чемпіонку. Вони такі собі середні дівчата. Вони будуть йти по місту, ніхто навіть не подумає, що це спортсменки. Мають характер і стають чемпіонами. До речі, у школі є і сучасна електронна система суддівства, яка застосовується на всеукраїнських і вищого рівня змаганнях. Сама електронна система сучасна є доволі дорогою, вона є складною в обслуговуванні, звичайно, але для школи воно, звичайно, було б добре купити 3 таких доріжки, які цей. Єдина буде тоді проблема, оскільки в нас зал використовується не тільки для фехтування, вони перейти, а перед цим не заходить справи для загальної фізичної підготовки, тобто там пробіжки, розминка, розтяжки. І при встановленні цих електронних доріжок буде неможливо займатися саме цим, цією діяльністю. Тому для тренувального процесу це є недоцільним. Наразі в нас в школі є одна доріжка, яка може використовуватися під час змагань. Вона просто монтується і дітям її знають. Але оскільки якщо дітей є небагато, то звичайно можна, щоб всі перефектували на електронній доріжці одні. А коли, так як, наприклад, у нас сьогодні є близько 60 дітей, то на одній доріжці всіх, щоб пройти їх по коловій системі, це дуже довго. Оскільки по правилах фехтування вони роблять спочатку на по коловій системі, вони кожен з кожним, а потім вже йде олімпійка. Ми б змагалися оці 60 дітей, ми б змагалися тільки 3 дні, щоб дійти до фіналу на одній доріжці. І то не знаю, чи ми б закінчили. Однозначно, усі чемпіонами не будуть, але ось ці юні спортсмени уже вибороли основне – гарний настрій і цікаво проведений час. Парадуємося на своєму віку, красавіці і кубку, щасливому клінку. Пока-пока покачивая пер'ями на шляпах, судьбі не раз шепнем «Мерсі Боку». Команда третьої школи Тернополя – переможець змагань «Ігри патріотів». Це дебютний спортивно-інтелектуальний проєкт серед третьокласників обласного центру. На другому місці – учні 29-ї школи, третій – команда однокласників 15-ї школи. Міжшкільні етапи стартували ще у листопаді минулого року, далі – зональні змагання. У фінальному турі – 8 команд, по 2 сильніших з кожного мікрорайону Тернополя. Естафети прості, легкі, які вони зможуть потім використовувати навіть десь на площадках, також проводити їх, наприклад, на уроках фізичної культури. Вони не є складними, оскільки вони, як ви сказали, легкоатлетичні і легкі в виконанні. У програмі – легкоатлетичні вправи, які розвивають спритність, влучність, згуртованість. Основна умова – у спортивних змаганнях задіяні усі учасники команди, які разом повинні здолати перешкоди. Ми відводили приблизно 20 хвилин уроку кожен раз. І також так само працювали з класними керівниками. Класний керівник підготовив дітей з такої частини, як представлення, девіз команди, а ми вже працювали над фізичною частиною. Про те, що ігри дітям сподобалися, немає сумніву. Викладалися на всі 100, вболівали один за одного, підказували помилки чи підтримували у разі невдачі. У тебе таке завдання, ти є капітан, зорганізувати всю команду важко чи ні? Не дуже. Не дуже важко. Загалом ці змагання.
тренуванні, мабуть, і на уроках фізкультури ви це використовуєте, чи не так? Так, так. Які найцікавіші, от на вашу думку, які були ігри найцікавіші? Дві. Естафети. Ага. А ж які найважчі? Це там ці. Це ці змагання. Будете м'ячики, ковпак брати м'ячики і пробігти. Окрім проходження спортивних естафет, команда готувала номер-візитку, а також практикувалися у вікторинах на історичну тему. Дебютний проект виправдав сподівання, адже залучили понад 5000 школярів.